вибачаюсь, ну. Я просто доводиться переживати ще раз. Так. Ну, я можна я зараз. Просто тоді ніхто не знав, що так буде. Костянтин болісно згадує перші хвилини Великої війни в прикордонному луганському селищі Міловому. Кордон проходив по вулиці Дружби народів. З одного боку дороги – Україна, з іншого – Росія. ДРГ окупантів о 3-й ранку 24 лютого перейшли межу та вбили першого українського солдата. Далі з градів рашисти знищили відділ прикордонної служби та поліцію. На той час вже зайшли танки, по Міловому вже їхали там більше 30. Навіть почали там стріляти, зруйнували будинок одного військовослужбовця і заходили вже з іншого боку, з городища. Вони туди вже зайшли. Виходить, нас вже з двох сторін вони вже почали на нас надходити. Прикордонники та поліція на цьому напрямку були фактично єдиними збройними формуваннями, які намагалися чинити опір. З Росії сунула ж орда. Наші бійці спершу відступили до Біловодська, потім до Старобільська. Щоб ви розуміли, по Україні випустили були 78 ракет. У нас сьогодні прилетіло 48 і 18, так? Да. Чудово було. З нас там зробили решето. Машини всі постраждали. Дякувати Богу, звільнився добре. Далі були бої за Креміну, Щедриголове, Лиман, Святогірськ. А от нове прилітало. А ось видиш? Нове прилітало. Бачиш? Вчора місили нас тут. Просто. Росіяни гатили з усього, що могло стріляти. Не розбиралися. Цивільний рухається транспорт чи військовий. Паралельна дорога була. Ця асфальтована з Лимана, а там паралельно багато легкових машин. Тут, типу, приїжджала просто на колесах без. Тому що багато. Врятувала життів ці броньовані машини, коли їде водій, а в нього снаряд торчить в боковому склі, просто скло здержало. Те, що трапилося з перших хвилин повномасштабного вторгнення до травня, коли прикордонник потрапив у шпиталь, Костянтин називає найважчим випробуванням у житті. Неодноразово прощався із життям. Рази в 15 мене просто якось Бог рятував, чи чому. Просто розривалася рядом, чи обстрілювали такі місця, що там просто не могли, чи тільки уходили звідти, а там просто рівнялися землею. Страшно мені не було, як, ну, що я загинув, мені було не страшно. Я був готовий до цього, було страшно залишити свою сім'ю. Було ще одне диво. Вагітна дружина Костянтина з маленькою дитиною на руках змогла вирватися з охопленого війною Мілового. Ще за 4 місяці родина воз'єдналась у Львові, де прикордонник перебував на лікуванні. Зараз у чоловіка вже 2 малят і непохитна віра у те, що зможе повернутися додому, де не залишиться і сліду від рашистів. Я впевнений в цьому. Я впевнений в цьому, що це буде. Але трішки треба почекати. З вірою у перемогу. Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.